Вітаю, друзі. Сьогодні Армія ТВ завітала до 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила, а саме до гармашів цієї бригади. Хлопці працюють на трофейному гіацинті. В наших руках ця зброя працює прекрасно. Характеристики даної зброї – відстань польоту снаряду 28400 на повному заряді. Ми стріляємо залежно від цілі і на повному заряді, і на уменшеному заряді. Угу. Ну, це така зброя контрбатарейна, тобто більше по артилерії ворожі працюють, ніж там по піхоті, чи по бліндажам, чи по всьому. Дана самохідна артилерійська установка працює в більшості як контрбатарейна, для контрбатарейної боротьби, але вона є для ураження живої техніки, живої сили противника, для ураження споруд, будівель, бліндажів, все, що є, що нам заважає йти вперед. Постріл. Ну, це часів яриський напрямок, і от зараз, враховуючи події на Курщині, чи помітили, можливо, зменшення ворожої артилерії, там контрбатарейної боротьби, дронів якось, чи перекидають вони на інший напрямок? Вони постійно лізуть, стараються перетнути водоканал, який є на Часовому Ярі. Ну, їхні всі зусилля марні. Ми відбиваємо всі атаки, як десь тільки вони з'являються, зразу ми наводимося і знищуємо ворога. Ну, це така рідкісний птах, я так розумію, ця гіацинт у вас. Я маю на увазі саме на самохідний, тобто він на гусеницях. Таких в українській армії небагато. У нас такі в українській армії практично то всі трофейні. А тут у вас екіпаж 5 людей, там всередині, я так розумію? Повний екіпаж 5 людей, ну, якщо вона так стоїть в такому нерухомому цьому, то може бути і 7 людей екіпаж, тому що мобільність в тому, що треба гармату щоденько розмаскувати, відстріляти по цілях, замаскувати, щоб противник літає дронами. Зараз Олег покаже, як влаштований гіацинт всередині. Це у нас іде лента. Це йде 40 штук, воно. Ну, влазить сюди. Там йде крісло, ще можна сидіти. З цієї сторони теж є крісло. Тут баки йдуть. Ну, таке більш-менш. Ну, їхати можна в машині. Такий буде солярку смердіти, ну, нічого страшного. А скільки боєкомплект? 40. Ну, воно стоє. Воно ще як йде лента, то ж з цієї сторони йде і з цієї. Воно ж крутиться щось. Ага, а як рухаються боєприпаси по цьому відсіку, розкажи? О, клапани. Жовтий йде, во. Середній жовтий, красний йде, зелений войде. І що це? Воно, ну, як запихаєте сюди, ложите по руха, і воно собі постійно, ну, нажимаєш ричагом, і воно відштовхує саме по собі далі, далі. Ну, ви... І так само перше заряди, а тоді снаряд. Звичайно, що події на Курщині вони підняли там трошки моральний бойовий дух, тому що це приємно. Так? Приємно, що і на території ворога відбувається війна, не тільки в нас. І він повинен розуміти, що якщо він сюди прийшов з меча, то він і від меча повинен і загинути. В армії є просте правило, кажуть, 777 – це коли тобі хтось зробив добро, це 7 разів відповіш добро. А коли хтось зло, то 77 разів маєш йому відповісти зло. Я думаю, що ми повинні все зробити, щоб москалі на своїй території добре відчули війну. Це от трофейна, я так розумію. Це під час харківського наступу була за трофейна? Ну, так, це трофейна техніка, яка нам дісталась. Ми її добре використовуємо. Ну, 24-та брада таке, ну, прізвисько королівська піхота, тут от гармаші. І девіз хлопцям придумали, наче якийсь внутрішній. Так, це в нас є девіз нашого дивізіону «Ultima Ratio Regum». Останній довід королів – це французьке гасло їхньої артилерії. Там в середньовіччі. От ми теж скористалися ним і його використовуємо. Останній довід королів, останній аргумент королів. Що артилерія – це класна штука, це коли вже немає аргументів, то можна застосувати артилерію, і це буде цей останній аргумент. Можна біля формату.